Юлія – одна з тих, хто прийшов зрання задовго до офіційного початку акції. Каже, у страху очі великі і у черзі боялася б більше, хоча здає червону рідину вже вдруге. Вона впевнена, саме такий варіант допомоги постраждалим, напевно, дійде до адресатів. Скільки я читаю статистику, допустим, в цій лікарні проходять дуже часто складні операції і потребується кров. Тому думаю, це важливо. Про акцію вже 9-ту повідомляли у ЗМІ, соцмережах, на підприємствах і у вишах. Люди відреагували. 2 літри крові пана Олексія – донорські. 1,5 роки тому це врятувало йому життя. З уламковим пораненням та розірваною артерією його привезли тоді саме в Дніпропетровськ. Без цієї крові, яку нам переливали, багато б нас не вижили, тому що практично всім бійцям кров переливалася. І в определенних кількостях, кому більше, кому менше. Олексій жалкує, що неможливо довідатися, чия кров тепер – частка його самого. Спочатку АТО на Сході у Мечникова перелили 1620 літрів крові. 90% того, що збирають у день донора, йде для поранених військових. Персонал лікарні намагався розподілити донорів по годинах, аби не було довгих черг. Але натовп все одно зібрався. Сьогодні записалось 500 чоловік. Я розумію, що це немножечко їм багато, прийшло більше. Попросили кілька груп перенести здачу крові на наступний день. Ну, думаю, що ми проведемо цей день достойно. Такого об'єму вистачить приблизно на місяць-півтора, сподіваються лікарі. Просто зараз до стаціонару везуть ще 5 поранених, кому донорська кров стане у нагоді. Винагорода ж донорам чисто символічна. Головна їхня мета – допомога. Алевтина Варавова, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.